Вітаю вас в ефірі канал «Відкритий» і наразі з вами я, Руслана Козиряцька, ведуча прес-центру. Тож, сьогодні говоримо про боротьбу з тіньовою зайнятістю на Дніпропетровщині. Держпраця і податкова виявляють неоформлених працівників. І в прес-конференції з нами сьогодні Ігор Осадчий, перший заступник начальника головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. Пане Ігорі, вітаю вас. Доброго дня. Отже, скажіть, будь ласка, що таке незадекларована праця та які заходи плануються головним управлінням Держпраці з питань виявлення неоформлених працівників? Ну, в нашій області, як в Україні, всі вже знають, що таке незадекларована праця. Це праця, передбачена законом, але яка здійснюється без належного оформлення трудових відносин. Всі це знають. Тому з 1 липня 2021 року ми розпочали інспекційну кампанію щодо виявлення неоформлених працівників. Цій кампанії з 1 січня 2021 року і на протязі 5 місяців цього року передувала інформаційна кампанія. З урахуванням того, що головною задачею Держпраці є не накладання штрафів, а доведення до суб'єктів господарювання необхідності дотримання вимог законодавства, протягом 5 місяців ми проводили інформаційну кампанію і роз'яснювали усім суб'єктам господарювання, що необхідно дотримуватися вимог законодавства про працю в частині прийняття на роботу працівників шляхом укладення трудового договору. Цю роботу ми провели. Ми провели роботу серед 5 тисяч суб'єктів господарювання в нашій Дніпропетровській області. І зараз, з 1 липня, ми перевіряємо, як суб'єкти господарювання до нас дослухалися. Що ви можете сказати наразі, от з 1 липня, за ці останні 10 днів? Скільки вже було виявлено порушників? З 1 липня ми розпочали цю кампанію. На сьогодні компанія тільки розпочалася, але в нас вже є інформація, вона зараз обробляється стосовно тих суб'єктів, стосовно яких ми будемо виходити, що там є в наявності близько десь 100 неоформлених працівників. На сьогодні ми за підсумками роботи, сьогодні 9 липня, за підсумками роботи цих 7 робочих днів нами виявлено 20 неоформлених працівників. Ця робота продовжується, і ми протягом 3 місяців до 1 жовтня 2021 року будемо проводити цю роботу. Скажіть, будь ласка, які підстави існують для проведення заходів і здійснення нагляду з питань виявлення неоформлених працівників? Ну, безпосередньо підстав у нас дуже багато. Самі основні підстави, якими ми керуємося, це зараз якраз результати проведеної нами інформаційної кампанії. За підсумками проведення інформаційної кампанії, інспекторами праці складалися відповідні службові записки, в яких вони зазначали, де вони вбачають наявність неоформлених працівників, і туди ми будемо виходити. Також однією з головних для нас підстав – це є повідомлення правоохоронних органів, з якими ми працюємо разом. Також це безпосередньо звернення громадян, які або працюють неоформленими, або працювали неоформленими. Це три головні підстави. Також є інші підстави – це рішення судів, там, доручення прем'єр-міністра України та інші. Як часто звертаються самі працівники, колишні або нинішні, до вашої служби? Дуже часто до нас звертаються громадяни, які зазначають у своїх зверненнях, що вони працювали без належного оформлення трудових відносин. Ми всі ці питання намагаємося перевірити. А скажіть, а чи можна от визначити, це приватні підприємства, чи це державні установи, де найчастіше таким грішать? Чи важко це зараз сказати? Ні, державні установи, ні, немає в нас таких випадків. Це
суб'єкти господарської діяльності приватного сектору економіки. Як буде проводитися інспекційна кампанія далі з виявлення неоформлених працівників? Інспекційна кампанія, яка ще здійснюється, вона здійснюється таким чином, як і завжди, ми перевіряємо усіх суб'єктів господарювання. Ніхто нікого попереджати заздалегідь не будуть. Інспектори праці в будь-яку годину доби зможуть вийти до суб'єкта господарювання на перевірку. Якщо ці суб'єкти працюють у вихідні дні, ми до них будемо виходити на перевірку у вихідні дні. Якщо вони працюють після 18-ї години, ми до них будемо виходити після 18-ї години, тобто в будь-яку годину доби, коли працюють ці суб'єкти. Без попередження ніхто не буде знати, куди виходять, з метою для того, щоб зрозуміти, чи дотримуються суб'єкти господарювання вимог законодавства про працю. От ще таке питання, чи можна не допустити інспектора праці до інспекційного відвідування? Можна. Ми живемо в демократичній державі, в якій зазначено випадків, коли суб'єкти господарювання мають право не допустити інспектора праці до перевірки. Їх небагато. Наприклад, це якщо інспектор праці не надасть свого посвідчення інспектора праці, або, наприклад, якщо він відмовиться зареєструватися в журналі перевірок. В разі, якщо суб'єкти господарювання будуть здійснювати перешкоди у діяльності інспектора праці шляхом не надання документів, але або недопуску до проведення інспекційного відвідування без наявності законних на те підстав, інспекторам праці будуть складатися акти про неможливість проведення такого заходу. За результатами складених актів до суб'єктів господарювання будуть застосовуватися штрафи. В даному випадку цей штраф становить 96 тисяч гривень. Окрім штрафу, Головне управління Держпраці у Дніпропетровській області звертається до усіх правоохоронних органів про можливість розгляду питання щодо наявності у діях таких суб'єктів господарювання дій, передбачених, дій, за які передбачена відповідальність Кримінальним кодексом України. Також такі суб'єкти, керівники цих суб'єктів, притягуються до адміністративної відповідальності. Тобто в разі перешкоджання діяльності інспектору праці Головне управління Держпраці у Дніпропетровській області здійснює і надалі буде здійснювати усі дії щодо притягнення керівників таких суб'єктів до усіх видів відповідальності, передбачених в Україні. От тепер говоримо про відповідальність самого роботодавця. Яку ж відповідальність вони несуть у разі допуску працівника до роботи без оформлення трудового договору? В разі виявлення у суб'єкта господарювання працівника без належного укладення трудового договору, до такого суб'єкта господарювання застосовується штраф у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. На цей час це 60 тисяч гривень за одного виявленого працівника. Тобто, якщо цих працівників буде 10, це 600 тисяч, якщо 20, це 1 200 000 і так далі. В той же час передбачена відповідальність за виявлення неоформлених працівників у суб'єкта, у якого вже протягом останніх 2 років проводилася аналогічна перевірка і також у нього було виявлено ці працівники. Якщо у суб'єкта господарювання на протязі 2 років з моменту попередньої перевірки знов виявлені порушення законодавства щодо неналежного допуску працівника до роботи, до такого суб'єкта господарювання застосовується штраф у розмірі 30 мінімальних заробітних плат, тобто 180 тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, які наслідки задекларованої праці для працівника та держави? Тому що про роботодавця, про його відповідальність ми вже сказали. Для безпосередньо держави це сплата податків. Тобто ми розуміємо, що в разі, якщо коли роботодавець укладає з працівником трудовий договір, за цього працівника суб'єкт господарювання сплачує державі податки. За рахунок цих податків у нас розвивається держава, розвивається економіка, сплачуються пенсії і таке інше. В разі, якщо суб'єкт господарювання використовує працю працівників, які неналежним чином оформлює, тобто він не сплачує податків і наносить шкоду державі. І це вже питання до правоохоронних органів. Ми це виявляємо і, як я зазначив, повідомляємо про це правоохоронні органи. Що стосується працівників. Усі чомусь громадяни України вважають, що порушуються тільки їх, в разі, якщо вони працювали неоформленими, порушуються їх права, що їм зарплату не платять, там відпустку їх не пускають. Так, це є всі порушення, але ніхто з громадян України перед тим, як прийняти для себе рішення стосовно працевлаштування до роботодавця без належного укладення договору, ніхто не розмірковує про те, що якщо вони працюють без укладення трудового договору, це може потягнути за собою їх травмування або навіть смерть. Бо в разі, якщо працівник працює без укладення трудового договору, йому роботодавець, як показує практика, не доводить до відома умови праці, не надає йому засоби індивідуального захисту, не ознайомлює з правилами техніки безпеки. І всі ці відсутність всіх цих дій в подальшому тягне за собою, що працівник, починаючи виконувати роботу, не розуміє, що треба правильно робити, і стаються нещасні випадки. Добре, якщо ці нещасні випадки не тягнуть за собою смерть, але багато випадків смертельних. І всі ці громадяни, які вважають, що можуть працювати неоформленими, і для них це краще, їм треба задуматися про те, що якщо вони самі вирішили порушити законодавство і погоджуються на працю без належного оформлення, це може потягти за собою їх смерть. Тому в разі неналежного оформлення працівники позбавлені усіх пільг, позбавляються, да, заробітна плата, право на відпустку, можливість вимагати працю в межах 40-часового тижня, да, вони працюють більше, але ніхто не задумується про безпосередньо своє життя. Тому для працівника все ж більше все це його життя. А ще я хочу зазначити для працівників безпосередньо. Дуже часто громадяни України звертаються до нас зі скаргами стосовно того, що вони вимушені були працювати без належного оформлення трудових відносин, в зв'язку з чим їм не виплатили заробітну плату за виконану роботу. Але, шановні громадяни України, я вам хочу зазначити, що в разі, коли ми намагаємося вам допомогти, і виходимо на інспекційне відвідування до такого роботодавця, якого ви зазначаєте, ми не можемо довести факт того, що ви у нього працювали, бо роботодавці зазначають і надають документи належним чином оформлення щодо тих працівників, яких у них працюють. Да? Не можемо ми довести і допомогти вам в разі, якщо ви неналежним чином були оформлені, бо немає будь-яких доказів. З урахуванням того, в разі, коли працівник самостійно погоджується працювати без укладення трудового договору, у нього
Є тільки одна можливість подальшому буде захистити свої права. Це тільки звернення до суду з проханням в суді встановити факт перебування у відносинах з таким роботодавцем. Ми не можемо в цьому допомогти. Так, ми звертаємося до правоохоронних органів, зазначаємо, але це, я розумію, так довга процедура і тільки через суд. Тому для роботодавців, якщо вони, для працівників, якщо вони погоджуються на таку роботу без оформлення трудового договору, це їх вибір, але я все ж таки їм пропоную на це не погоджуватися, бо для них дуже багато негативних наслідків. Пане Ігоре, скажіть, от наскільки постраждала держава, якщо ми підрахуємо, ну, хоча б за минулий рік, от через неоформлених працівників, скільки втратила в податках? Чи є такі дані? Ну, ці дані є в податковій, я не можу вам сказати, да? Ми, ну, з урахуванням того, що в нас вже взагалі-то от почти 2 роки коронавірус, да, ковід, і багато підприємств закрилися. Раніше, от в 19-му році, 18-му, ми виявляли за рік, ну, десь там від 500 до 700 неоформлених працівників. Да? За рік. За рік, да. Там 500, колись була і 1000 за рік. Ми виявляли, бо справа в тому, що у нас взагалі за штатним розписом лише 45 інспекторів праці на 3 мільйони мешканців нашої області. І за даними статистики, у нас близько 110 тисяч підприємств в Дніпропетровській області. Тому в цифрах я не можу зазначити, але все ж таки цифри стосовно втрати держави в економічному випадку, це, я вважаю, не співпадає з тими цифрами стосовно нещасних випадків, які торкаються безпосередньо тих працівників, які працювали неоформленими. Да? Бо якщо кошти вони можуть повертатися, то життя людини вони не повертаються. А нещасних випадків було багато, і саме стосовно працівників, які потім за нашою перевіркою виявлялося, що вони працювали неоформленими у цих працівників. Це якісь підприємства, чи це робота на будівництві в основному? Яка сфера найбільше така от... Де неоформлені? Де неоформлені і де можуть, ну, високий ризик травмування або там взагалі летальних випадків? Ну, ви дивіться, найбільш галузі, де багато неоформлених працівників, це завжди було аграрний сектор. І ми розуміємо, що там багато. Будівельна сфера, дуже багато. Це основні дві, да, сфери. Дуже багато неоформлених працівників в сфері побуту. Тобто, взагалі, це заклади харчування. І ми всі це розуміємо. І от зараз воно завжди показує, що в заклади харчування із 3 працівників завжди 2 неоформлені. Як і все це бачить, і зараз податкова нам надає інформацію. Найбільш ризиковані галузі – це ж знов-таки сфера будівництва. Ми розуміємо, що там працюють особи на висоті, там є багато механізмів підвищеної небезпеки, і там найбільша травмованість – це на будівництві. Чи часто взагалі от люди доводять до суду оці ну, відстоювання своїх прав, коли, наприклад, людину не виплатили заробітну плату, чи часто звертаються? Я не можу сказати, наскільки часто. За 3 роки, які я перебуваю на посаді першого заступника, то от з 2018 року до нас надійшло тільки 2 рішення суду, які для нас є підставою для накладення штрафу в подальшому, тільки 2 рішення суду, в яких судом було там стягнуто заробітну плату, і да, 2 по заробітній платі було, і все. Це за 2 роки.
Бо ми ж не знаємо, ми дізнаємося про ці випадки тільки коли до нас уже громадяни направляють рішення суд або громадяни направляють безпосередньо рішення. І скажіть, куди ж звертатися громадянам в разі порушення їх трудових прав? По-перше, я хотів би наголосити для громадян, не треба погоджуватися на роботу без належного оформлення. Як би для вас це не було вигідно. По-друге, звернутися ви можете безпосередньо до головного управління Держпраці в Дніпропетровській області через нас сайт або письмово. На жаль, з урахуванням ковіду ми зараз не здійснюємо персональний прийом. Тому також ви можете звернутися до органів місцевого самоврядування за місцем свого перебування. До будь-якого органу місцевого самоврядування ви маєте право звернутися, написати там заяву, і ваша заява буде скерована до головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. Також ви можете звернутися до урядової гарячої лінії Кабінету міністрів України та гарячої лінії Дніпропетровської обласної державної адміністрації за телефонами. Всі ці звернення скеровуються до нас, і ми їх усі розглядаємо в межах строку передбаченого законодавством. Дякую вам, пане Ігоре. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Ігор Осадчий, перший заступник начальника головного управління Держпраці у Дніпропетровській області. І говорили про боротьбу з тіньовою зайнятістю, як на Дніпропетровщині Держпраця і Податкова виявляють неоформлених працівників. Залишайтесь на відкритому і побачимось.